Всім привіт! Щороку на каскаді фонтанів «Радуга» збирається купа людей, ну і не просто так. Всі ми любимо смачненько поїсти, а поїсти в оточенні гарних людей на свіжому повітрі – це вдвічі приємно. Сьогодні я завітала на фестиваль їжі «Пікнік на Радугі». Ходімо заряджатись гарним настроєм та, звісно, їжею. Let's go! Вже 5 років поспіль в Запоріжжі проходить фестиваль їжі. А за організацією такої масштабної події стоїть лише одна людина. Усі мешканці міста щовесни та щоосені з нетерпінням чекають на черговий фестиваль. А організаторка Христина Головінова ділиться власними враженнями від наймасштабнішої гастрономічної події в місті. У меня эмоции радости, потому что на самом деле я очень скучаю по нашим и гостям, и участникам. И тот карантин, который состоялся у нас весной, впервые за 5 лет, стал преградой к пикнику. Сейчас я стараюсь максимально напитаться этой атмосферой. Мне приятно видеть и друзей, и просто знакомых. И это очень заряжает, наполняет энергией. И обычно после таких моментов хочется еще что-то сделать для любимого города, поэтому для меня эти дни всегда очень вдохновляющие. На фестивалі представлено багато розважальних локацій, і одна із можливостей – це покататися на коні. Касіопія, let's go! На фестивалі також представлена Нерф-арена. Що це таке? Діти збираються в 2 команди та змагаються за стаким снаряддям та небезпечними набоями. Та просто відпочивають. Я побігла. Можливо, мене не чутно, тому що тут грає крута музика і можна класно потанцювати. А також тут є багато фотозон. Звісно, тут можна зробити круті фотографії. Круто, що на фестивалі їжі є багато розважальних зон. І дивіться, що я знайшла. Не налякайтесь, ми зараз будемо грати в гру «Форт Бояр». Це лише представлена маленька версія на пікніку. А в соціальних мережах ви можете знайти та долучитись до цієї гри, так? Також на фестивалі їжі ви можете взяти смачну їжу та сісти на пуфи, це безкоштовно, та просто кайфувати. Звісно, на пікніку є дитячий майданчик. Тут є батут, машинки, стрілялки і солодка вата, як в дитинстві. Звісно, я вирішила спробувати. Величезна, смачна, як в дитинстві. Про розваги ми все дізналися, а на фестивалі їжі, без їжі, як це може бути? До речі, до нас приїхав заклад з Одеси, та можна спробувати цацу по-одеськи, не виїжджаючи з Запоріжжя. Круто! Мені дуже смачно. Під час фестивалю проходили зйомки вінігрет-влогу. Шеф-кухарі готували смачну їжу та поділилися зі мною професійними лайфхаками. Любителі куховарити, дивіться та записуйте. Давайте быстренько порежем лук синий и быстренько его замаринуем лимончиком. Беремо пів цибулі, ріжемо смужками, потім ще маленькими шматочками в поперек. Беремо лимон, катаємо його на столі, щоб він став м'яким. Розрізаємо лимон навпіл і вичавлюємо сік. Кілька хвилин і цибуля замаринована. Зараз ми дізнались, як вдома швидко замаринувати цибулю з лимоном. Олександр вже приготував лаваш з люля-кебаб та фреш-овочами. Звісно, я вже готова пробувати. Процес приготування я не бачила, але мені смачно. Другий кухар Микола годував стейк з цвітної капусти. Блюдо, в принципі, незамисловате, має місце бути, всі зараз за ПП, там правильне питання. Да? Хвили
хвилини на хвилину Микола приготував стейк з кольорової капусти. Я вперше бачу, вперше чую, тим паче таке гарне оформлення, правильне харчування і, звісно, я спробую. Посмотри вкуснейшую программу «Винегрет влог» на официальном YouTube-канале ТВ5, и ты раскроешь для себя горизонты кулінарії. На фестивалі представлено багато різних фудкортів. Обрати можна будь-що на свій смак – від бургерів до десертів, від лимонаду до смачного коктейлю. Але послухайте круту рекомендацію від організатора. Саме основне, я вважаю, що в фестивалі вуличної їди не прив'язуватися до одної локації, а гуляти, смотреть, что хочется съесть глазами, покупать и потом делать такой общий стол, где каждый будет пробовать с общего стола закуски и блюда. И таким образом получается настоящий праздник еды. Ось ми зараз подивились, як готуються бургери, а я зараз буду його спробувати. Але мені доведеться простояти в черзі більше 20 хвилин. І поки готується мій бургер, я взяла собі прохолодний напій. Врешті-решт я дочекалась, як приготували мій бургер. Я чекала аж 40 хвилин. Замовляла з куркою. Вартість бургера – 90 гривень, вартість коктейля – 70 гривень. Пробуємо. Нормально. Такий соковитий бургер, я вам скажу, як сьогоднішній день. Фестиваль їжі «Пікнік на Радугі», на жаль, вже добігає свого логічного завершення. Мені зовсім не хочеться з вами прощатися, але вже час. Проте сьогодні я відвідала круті локації, спробувала смачну їжу та зарядилась крутими емоціями. З вами була Оля Самохіна. До зустрічі на новому пікніку. Чао!